Майже 3 місяці незламної облоги. Цього дня рік тому в Маріуполі розпочалася евакуація захисників Азовсталі. Сотні бійців та жителів міста провели у нелюдських умовах більше 80 діб. Визволенню передували постійні обстріли, штурми росіян та важкі перемовини. Як усе було, розкаже Даніл Снісар. Маріуполь, квітень 2022-го. Місто в облозі. У населеному пункті сотні українських захисників тримають оборону. Все! Центром протистояння стає металургійний комбінат «Азовсталь», який наші бійці перетворили на фортецю. У підземних бункерах там знайшли прихисток і місцеві жителі. На заводі «Азовсталь» знаходяться сотні цивільних громадян. Серед них багато дітей різного віку, жінок, літніх людей та сімей захисників Маріуполя, які ховаються від руського міру в підвалах та бомбосховищах. Поряд з українськими військовими, які продовжують боронити місто. З 13 по 16 квітня заблоковані у інших частинах Маріуполя українські підрозділи. Із складу 36-ї бригади морської піхоти, інших загонів полку «Азов», прикордонників, поліції та інших частин прориваються на «Азовсталь» і підсилюють гарнізон. Від 14 на 16 у нас був перехід «Азовсталь». Ну, дуже важкий, дуже кровавий, дуже страшний. Ну, він відбувся. А потім місяць зовстане. Росіяни намагаються захопити територію заводу, але марно. Тож вдаються до безперервного бомбардування Азовсталі забороненими снарядами і ракетами. Ця ніч – це просто колосальна кількість фосфорних бомб. 50 авіаударів, ракети, арта і всього, що може використати варвар проти людства. Кінець квітня. Ситуація у бункерах Азовсталі критична. На території заводу сотні поранених військових. Ліків обмаль, як і медиків. Прямо у воєнному госпіталі під комбінатом захисникам роблять операції і навіть надскладні з ампутації кінцівок. Захисники просять провести екстракцію, вивести військових та цивільних з місця бойових дій. В нашій групіровці є більше 600 ранених парней різного рівня складності. Їм дуже потрібна медицинська допомога. Тут немає ні умов, ні медикаментів, ні персоналу, який міг би їм допомогти. У нас є громадянські ранені, яким ми теж даємо допомогу, наскільки ми можемо. Є проблеми великі з водою, їдою. 30 квітня вдалося розпочати операцію евакуації з Азовсталі, але лише цивільних. Із-за ежедневних обстрілів не можна було нос висунути. Доїхати в Україну куди-то. Більше 100 людей евакуйовано. Операція продовжується. Все це сталося завдяки саме контролю президента України Володимира Зеленського, Антоніо Гут'єреша, МКЧХ, Міжнародного комітету Червоного Хреста. Перші дні травня окупанти починають штурм території комбінату. Морський десант РФ за підтримки авіації та бронетехніки атакує українські оборонні рубежі. Цілу ніч по території заводу «Азовсталь» працювала ворожа корабельна артилерія, ствольна артилерія, скидалася надважкі авіаційні бомби. Внаслідок цих злочинних дій загинуло 2 цивільних жінок. Близько 10 цивільних отримали поранення різного ступеня. Станом на цю хвилину триває потужний штурм території заводу «Азовсталь». Російські війська прориваються на територію Азовсталі. 7 травня Україна відзвітувала про завершення першої частини гуманітарної операції. З підприємства евакуювали жінок, дітей та людей похилого віку. Вдалося врятувати більше 300 людей, жінок, дітей. Фактично ми вивели цивільних з Азовсталі. І готуємо зараз другий етап евакуаційної місії поранених і медиків. Звичайно, якщо всі виконають домовленості. Звичайно, якщо не буде брехні. Ворог продовжив блокувати підрозділи у районі Азовсталі. За вогневої підтримки артилерії і танків окупанти проводили штурми з постійним підсиленням. Противник продовжує підвезення озброєння, військової техніки, боєприпасів, паливно-мастильних речовин для забезпечення потреб угрупування військ на зазначеному напрямку. Авіаудари, артилерія. Росія застосовує піхоту для спроб штурму українських позицій. Бійці ці спроби відбивають. 14 травня лунає черговий заклик до порятунку поранених захисників Маріуполя. Цього разу зі сцени Євробачення. Please help Ukraine, Маріуполь! Help Азовсталь right now!
16 травня з Азовсталі до медичного закладу у Новоазовську вдалося евакуювати 53 важкопоранених захисників для надання медичної допомоги. Ще 211 осіб через гуманітарний коридор були доставлені в окуповану Оленівку. 20 травня територію заводу «Азовсталь» залишили останні українські військові. І всі вони фактично стали заручниками росіян. Значна частина з них і досі у полоні. Даніїл Снісер, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.